Донбас. Дніпро-1. Миротворець. Саме ці, створені під крилом Міністерства внутрішніх справ добровольчі батальйони, знаходилися на слуху у 2014-му. І саме вони заявляли про гучні перемоги та повернення під український контроль низки міст і селищ Сходу. Хто реально воював у 2014 році? Добробат чи регулярна армія? Спробуємо в цьому розібратися. І допоможуть нам як безпосередні учасники подій, так і експерти, а також незалежні дослідники. Будь-яка війна народжує свої міфи та своїх героїв. Але зараз не часи стародавньої Греції, і міфи російсько-української війни народжуються просто у нас на очах. Тому для того, щоб їх вивчати, не потрібні товсті фоліанти. Досить мережі інтернет та спілкування з учасниками подій. То давайте цим і займемо. Березень 2014-го. Крим уже окупований. Я серйозно говорю, по ногам будуть стріляти. З Донеччини, Луганщини надходять тривожні новини про масові проросійські виступи та заворушення. Прямо з Майдану Незалежності у Нові Петрівці, навчальний центр бригади спецпризначення «Барс», вирушають 500 добровольців, хто без роздумів та вагань зголосився захищати Україну. Це були ті перші добровольці, які згодом рушать на фронт у складі 1-го резервного батальйону Нацгвардії. Вони і запустять механізм добробатів. Добровольчих об'єднань, утворених переважно на базі батальйонів тероборони. До літа 2014-го їх уже будуть десятки. У червні 2014-го, коли в зоні антитерористичної операції уже точитимуться запеклі бої, в київських Новопетрівцях розпочнеться формування добровольчого батальйону «Донбас». Саме він у 2014 році обросте низкою міфів та легенд. І саме цей батальйон найгучніше заявить про себе на початку війни. В кінці травня 2014 року, в тому числі «П'ятий канал», «Еспресо», інші телеканали почали показувати такий матеріал, що йде набор добровольців, батальйон спеціального призначення «Донбас». Я прибув сюди 2 червня. Третій взвод, перше, 2 автобуси. Володимир Бабенко, позивний «Фахот». З червня 2014-го доброволець батальйону спеціального призначення «Донбас». Командир протитанкового взводу. Брав участь у бойових діях біля Попасної, Лисичанська, Іловайська, Мар'їнки та Широкине. Громадський діяч. Палаточне містечко, харчування на вулиці, кухня. Прибуло приблизно 800 добровольців. Були дуже швидко формувалися навчальні роти. Навчання були як зі стрільби ось на цьому полігоні, так і тактичні навчання, робота на блокпосту і такі інші. Вікова категорія від 18 там, до 60 років. Їздили на Майдан автобуси, тому що ще хлопці були на Майдані, ще оцей постмайданний такий синдром. І просто хлопцям об'ясняли, що країну на Майдані ми її там відстояли, але тепер війна, треба захищати. І саме внутрішні війська, Національна гвардія, дала таку можливість дуже просту – отримати зброю в руках, захищати країну. Батальйон «Донбас» пройшов бойовий вишкіл та рушив в зону АТО. На початку липня 2014 року основні підрозділи батальйону підійшли до Слов'янська. Звільнення Слов'янська стало результатом військової операції, до якої було залучено декілька тисяч військовослужбовців. Однак українське суспільство майже впевнене, що місто звільняв виключно батальйон «Донбас». У липні міф з'явився і зажив власним життям. Безумовно, він був дуже важливий для мобілізації українського суспільства. Але думка воєначальників, що керували бойовими діями поза межами інформаційного простору, не завжди співпадала з тим, що нав'язували нам медіа. Влітку 2014 року журналісти спілкувалися в основному з добровольцями. Тому історія війни, що відклалася у інфопросторі, це версія прес-служб добробатів. Що ж, мабуть, настав час послухати, що думали ті, хто безпосередньо керував бойовими діями.
Віктор Назаров, генерал-майор, позивний «Гроза». З травня 2014-го начальник штабу АТО. Далі виконував обов'язки начальника головного оперативного управління та першого заступника начальника генерального штабу. Треба розуміти наступне, що сили і засоби будь-яких міністерств і відомств, в тому числі від Міністерства оборони, те, що виділяли Збройні сили, вони надходили підпорядкування керівника АТО за відповідними замовленнями. І тільки ті з них, які прибували в зону проведення антитерористичної операції і переходили в підпорядкування, вони тоді юридично, з правової точки зору, підпорядковувалися керівнику АТО, МВД чи Національної гвардії. І навіть інформації не було про те, які їх чисельний склад, де вони знаходяться, хто їм ставить завдання, як вони виконуються. І це дуже ускладнювало організацію системи управління як такової і будь-які заходи, пов'язані з плануванням. Питання було в тому, що багато, скажімо так, дій з нами не погоджувалось, і потім виникали відповідні непорозуміння. Віктор Муженко, позивний «Гром», генерал армії. З травня 2014-го керівник антитерористичної операції. Неодноразово приймав особисту участь в бойових діях. Під Попасною одного з таких непорозумінь, яке могло закінчитись трагічно, і, слава Богу, на щастя, скажімо так, обійшлось без втрат. У нас була група оперативна від МВС, від Національної гвардії, в складі штабу АТО. Але чомусь ця інформація до нас не поступала. При всій самостійності все-таки повинно бути централізоване управління. Прийняв плюс. З квітня 2014-го під загальну назву «Добровольчі» підпадали батальйони територіальної оборони Збройних сил України, які формували обласні військкомати, батальйони та роти особливого призначення патрульно-постової служби МВС та батальйони особливого призначення Національної гвардії України. Саме ж слово «добробати», так само, як і «карателі», «укропи» та «кіборги», прийшло до нас з Росії. Наголос був на те, що це така ультранаціоналістична спрямованість у цих добробатів. Тобто, на мою думку, оцей російський мем, він був підхоплений у нас в країні, в тому числі інформаційній сфері, і почав розкручуватися. І вже коли потім в ході АТО, після АТО, я багато разів спілкувався з різними людьми, з різних верств населення, то я дійшов до глибокого переконання, що свідомлення було змінено в тому плані, що це не армія виконувала основну роль під час проведення антитерористичної операції, а це виконувало завдання, от, наприклад, добробати. Дуже багато з тих, які призивалися, йшли на ці призивні пункти, військові комісаріати, за покликом душі. Чисельність безпосередньо тих, які добровольно прийшли до військкомату, вона по всіх цих хвилях мобілізації складала більше 60 тисяч. Сухі цифри статистики свідчать, в Збройних силах України фактичних добровольців, мобілізованих, контрактників, офіцерів, які прийшли до військкоматів, не чекаючи повісток, було у десятки разів більше, ніж, власне, у добробатах. Їх об'єднувало одне. І ті, і інші йшли на війну за покликом душі. На полі бою армія та добровольчі батальйони виконували різні завдання. Військові мають певні алгоритми, скажімо так, по яким вони працюють в ході ведення бойових дій, під час планування, організації ведення. А якщо вести мову про особовий склад тих же самих добробатів або підрозділів міліцейських, які виконували там певні завдання, там зовсім інша специфіка. Акцент був все ж таки на активні дії, які несли собі всі ознаки, скажімо так, військових дій, військових операцій, не притаманих по призначенню до тих структур. Але тим не менш, позитивні приклади такої організації взаємодії, спільного виконання завдань, вони були. Знаю, що при звільненні Лисичанська приймав участь батальйон «Донбас». У мене є інформація, була дійсно, і вона була підтверджена при володінні Авдіївкою, при боях за Піски. Приймала участь одна із рот, по-моєму, 6-та рота батальйону «Дніпро». Те, що стосується, були певні групи із
правого сектору, в тому числі вже при утриманні Донецького аеропорту, не тільки в 14-му, а вже і в 15-му році. Були певні дії підрозділів, ну, найбільш така операція відома, де одні були підрозділи практично добровольчі, так звані, з які підпорядковувалися МВС, це трагічна Іловайська операція. Ще одна операція була – це володіння Попасною, коли батальйон «Донбас» самостійно, без погодження штабом АТО, планував таку операцію. Там були ряд непорозумінь, був нанесений удар літаками. На щастя, що удар був неприцільний і від цього удару ніхто не постраждав. Після цього, до речі, якраз і з'явились знаки розпізнавання на техніці АТО, якраз ці білі смуги, тому що багато хто не знає, звідки і чому ці смуги з'явились. Миколаївка. Промисловий сателіт Слов'янська. Саме тут, влітку 2014-го, мали місце найзапекліші бої, які вирішили долю Стрілкова Гіркіна та його посіпак. У цих боях, які тривали дві доби, брали участь як штурмові групи Збройних сил України, так і зведені загони добровольчих батальйонів. Ми вирішили поставити експеримент. Запросили двох бійців, учасників цієї операції, які у ті дні обидва були у Миколаївці, але не перетиналися. Один з них – доброволець батальйону МВС, другий – контрактник Збройних сил України. В обох ми розпитували деталі операції. Сергій Сухомлін. В червні 2014 року військовослужбовець 80-ї, тоді ще окремої аеромобільної бригади. Брав безпосередню участь у боях під Миколаївкою, в обороні Луганського аеропорту та населеного пункту Кримське. Задача нам стояла закрити кільце навколо Слав'янська, і для цього потрібно було штурмом взяти населений пункт Ніколаївка. Олександр Афанасьєв. Боєць батальйону патрульно-постової служби МВС «Київ-1». У подальшому – розвідник 92-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у боях за Миколаївку. «Київ-1, добровольчий батальйон. Ми виїхали із Києва, приїхали, нам поставили задачу. На той момент ми знаходились в штабі групіровки. Нас зібрали, построїли в колону. Ми працювали в тандемі з 25-ю десантно-штурмовою бригадою і танковим взводом 30-ї бригади. Можна навіть сказати, трошки міні-батальйонна група. Конкретно з нами було все було підрозділення системи МВД. Тобто на той момент там Донбас, рота Беркута, міліціонери. Ми міліціонери, головне управління, вважаю, добровольське підрозділення «Київ-1». Ми заходили з району ТЕС. Там напоролись на жорстку відповідь. Був підбитий один з наших БТРів, він загорівся, тому колона наша розвернулася і повернулася назад. Для того, щоб нам зайти в Ніколаївку, нам треба було пройти через цей ТЕС. І тому він нам дуже сильно заважав закрити кільце навколо Слов'янська. Після того, як відпрацювала артилерія і авіація, ну, вони працювали майже добу. Сепаратисти звідти вийшли і через свою базу, яка знаходилась в іншому кінці, прямою дорогою пішли на Слав'янськ і там уже Слав'янському гарнізону стало зрозуміло, що вони в повному оточенні, і вони почали готуватись до виходу на Донецьк. Перший день не вийшло, там наткнулись передова група на сопротивлення, ми відтягнулись назад, і потім вже нас вже переночували там, на тих холмах, на склонах, згрупувалися, і ще на наступний день ми вже пішли на зачистку, на наступний день ми пройшли повністю з утра. І до 12, до часов ми вже були в районі теплоелектростанції. Як з'ясувалося, завдання у загонів МВС та тактичних груп ЗСУ були різні. Відтак і діяли вони по-різному. Єдине, що їх об'єднує, це те, що ні тим, ні іншим не вдалося виконати задачу у перший день.
взаємодія була, якщо так назвати, то це тільки приїжджала їхня техніка і забирала наших вбитих і поранених. Конкретно з нами було все було підрозділення системи МВД. Тобто ми підчинялись міністру внутрішніх справ, і в армії великому підрозділенні ніяких рядом з нами не було. А якщо завершити вже по Слов'янську, то да, дійсно, значить, після того, як Слов'ян був звільнений, тоді зайшли підрозділи Міністерства внутрішніх справ, які, значить, вживали там відповідних заходів. От. Ну, це вже була не справа Збройних сил. Тому, мабуть, у когось і такі трапляється уява, що звільнення відбувалось за допомогою 20-30 людей, але, повірте, таке не буває в сучасній війні. Різні люди з різним досвідом та різною інформацією вибудовували кожен свою окрему модель подій. Так, для десантника це було ламання ворожого опорника, для добробатів це зачистка міста, для начальника штабу корисне використання нової бойової техніки, а для керівника АТО лише маленький, майже незамітний епізод його великої війни. Різний погляд на одні й ті ж самі події. Різна інформація, яка надходила з фронту, та відсутність єдиного джерела подачі такої інформації призвели до того, що разом зі справжніми героями на хвилі успіху з'явилися і люди із сумнівною репутацією. У квітні 2014-го ніхто не знав, як оформити добровольчий рух, що зароджувався. Збройні сили України почали розгортати підпорядковані їм батальйони територіальної оборони. Міністерство внутрішніх справ формувало резервні підрозділи внутрішніх військ, щойно перейменованих у Нацгвардію. З'являлися і батальйони особливого призначення патрульно-постової служби. Донбас був лише одним із декількох десятків таких підрозділів. Але на той час тільки його слава вийшла за межі свого регіону. Як і чому це відбулося? Щоб дати відповідь на це питання, доведеться повернутися у березень 2014-го у Донецьк, де паралельно з проросійськими мітингами на центральній площі міста збиралися і патріоти під синьо-жовтими стягами, намагаючись зупинити російську навалу. Тоді ж з'явилося поняття «Донецької самооборони». Об'єднання активістів, які захищали патріотичні зібрання від нападів сепаратистів та проросійськи налаштованих співвітчизників. Сергій Соломатін. У Фейсбуці Сергій Донецький. Учасник самооборони Майдану. В березні-квітні 2014-го активіст самооборони Донецька. Воював у добровольчому батальйоні «Азов». Був такий Ніколай Кубович, він представився як якийсь сотник самообороны с Майдана. Вот приехал с товарищем, представил его как Семен Семенченко. Он будет координировать там действия. Ну, в общем, представил его как делегированного руководителя самообороны на Донецке. Он был в таком черном драповом пальтишке, в джинсах, скромный такой. Ну, неприятное впечатление сразу. Вот, во время беседы уже так неприятно. Он такой скользкий, мутный тип. Никаких там ни ораторского у него искусства не было, не мог он там, не был он гиперактивным каким-то там, организаторские способности какие-то. Перша поява Семена Семенченка у публічному просторі, в соціальній мережі Facebook, яку він згодом активно використовуватиме, відбулася у березні. Тоді ж проявилися і перші конфлікти із соратниками. З усією відповідальністю заявляємо про те, що подальше перебування на чолі нашої організації Семенченка представляє небезпеку для Донецької самооборони. Не тільки з огляду на свою повну професійну неспроможність, а й тому, що на сьогоднішній день є підстави вважати його провокатором і зрадником. Цей пост Сергія та його побратимів став реакцією на події 13 березня у Донецьку, коли проросійські активісти при повній бездіяльності правоохоронців напали на патріотів, які проводили свою акцію у центрі Донецька. Наслідком цього нападу стали перші жертви у російсько-українській війні. Спочатку все йшло спокійно, так. Зібралися проросійські сили, зібрались. Вот. І до вже початку там ситуація складалася, що постепенно ситуація. Спочатку такі мелкі провокації, почали кидати петарди, яйця, а потім вже почалися непосередньо самі зіткнення. І от до початку цих
мелких провокаций, он ушел вот с сотрудниками, ну, тогда милиции еще, да? Вот, сотрудниками милиции, два офицера, подполковники, в окружении вот офицера милиции, его у нас там здание есть, немного глянь называется. И вот его в эту сторону водили. Я обернулся, так посмотрел, думаю, куда его водят, как бы, куда старшего девать, увели. Вот. И думал, где-то рядом постоят, что-то обсудят. Смотрю, они дальше. И вот они за зону вот этого митинга, за зону, вот они выходили. Ну да, мы после этого, когда собирались, мы уже поняли, ну сразу, ну то есть вот эта вот вся ситуация, она сразу как бы всплыла, мы, ну негодяй, ты покинул, ушел, сбежал, ты, ну, какое тебе может быть доверие там. Але Семен Семенченко вже тоді, вочевидь, непогано володів інструментами ведення інформаційної війни. Жорстко відповівши на звинувачення, він без тіні сумнівів та вагань продовжив збирати та організовувати через соцмережі патріотів. Усі звинувачення, що розповсюджуються від імені цієї структури, різні недовіри, є абсолютно бездоказовим наклепом. Наступною сходинкою Семенченка до карколомної кар'єри політичної фігури, з якої рахувалися, а згодом і народного депутата, стала участь у створенні батальйону «Донбас», який тоді формувався на Дніпропетровщині. У такі неофіційні підрозділи часто потрапляли ті, кому відмовляли військкомати. Я в батальйон «Донбас» попав 16 апреля 2014 року. Дмитро Бабкін, позивний «Беня». До війни – маріупольський підприємець. З квітня 2014 року – доброволець батальйону «Донбас». 23 травня – поранений в бою під Карлівкою. Зараз – командир танкового взводу бригади Нацгвардії. Побачив об'явлення, як би не об'явлення, а призив к тому, що треба об'єднатися в Фейсбуці. Аккаунт Семен Семенченко говорив, що от треба об'єднатися срочно. Збор в Донецьке, буде формуватися якийсь міліцейський батальйон. В зв'язку з тим, що мене не мобілізували ні в першій, ні в другій волні, тобто Маріупольський воєнкомат мовчав. Єдиний варіант для мене був якийсь добробат. Просто приходить чоловік, говорить, я такий-то, хочу, готов виконувати ось таку-то місію, якщо знайдете мені місце там. Кожен вставав про себе, говорив буквально кілька слов. Ну, я вставав, говорив, от служив там-то. В своє время имею воинское звание, там, старший сержант, срочная служба и контракт когда-то был первый. Ну, тогда этого было достаточно. В общем-то, по имени никто никого не называл. Мы были все с документами, но по вот этой информации о личных данных владели там буквально несколько человек. В квітні Донбас став з'являтися у новинах національних телеканалів. Але тоді батальйон представляла інша людина – Сергій Єрьомін. Границя рядом, просто не знаєте, вона практично видна. Сергій Єрьомін для нас в той період, ми його бачили чаще, ніж Семенченко. Він как бы претендував на те, щоб бути каким-то із командирів. Каким-то замом или комбатом или еще чем-то. То есть, во-первых, его никто не представлял, никто не говорил, что я вот комбат, а вот мой там зам. Я сейчас понимаю, почему этого не произошло, потому что они люди вообще далекие от военной. Они не знали, что так надо было сделать. А сам Семенченко находился в тени. То есть он приезжал, проводил политинформации, рассказывал об общей обстановке. В то время, как мы там пытались сбивать коллектив, пытались просто к дисциплине людей приучить подъем. Все организовано, все вместе, чтобы чувство локтя, чтобы слаживание хоть какое-то у нас было. Боевого опыта, как я говорю, даже у меня не было, но у меня была хорошая армия за плечами. Вот Сергей Еремин такой же был, как и Семенченко. Приезжал он чуть чаще, но когда мы строились, когда приезжали журналисты какие-то, Семенченко давал текст Еремину какой-то, вот он становился на нашем фоне. Это были такие пропагандистские рекламные ролики. Я почему-то их так в Ютубе больше не видел. Я черновики эти видел. Згодом, восени 2015-го, Сергій Єрьомін оприлюднив звернення, намагаючись розповісти правду про себе та Семена Семенченка. Як склалася подальша доля першого керівника Донбасу, нам невідомо. Єдине, що вдалося дізнатися, він виїхав з України до Сполучених Штатів Америки. Именно я в 2014 году
собрал группу, которая впоследствии называлась «Батальон Донбасс». В эту группу входил и Константин Гришин, он же Семен Семенченко. Появилась реальная угроза нашим семьям, в том числе и моей, так как я был на экранах телевизоров. Я был вынужден оставить временно свои функции в группе, чтобы увести свою семью в Трусковец. Воспользовавшись моим отсутствием, Гришин, которому я поручил выполнять связь с СМИ и волонтерами, обманным путем перехватил инициативу и взял командование группой на себя. Он себя зарекомендовал как никудышный боец, который боится оружия и ничего тяжелее и страшнее смартфона в руках не держал. По моему возвращению он организовал пытался организовать мою ликвидацию. В результате этого я получил ранение и вынужден был лечиться. Звинувачення в бік Семена Семенченка розпочалися ще в жовтні 2014-го. Його біографію вивчали декілька незалежних дослідників. Знайшли погашені судимості, борги, сумнівну проросійську політичну діяльність. Зміна прізвища, відсутність вищої освіти, підробка військових документів. Ці факти були оприлюднені у 2018 році. Але сила міфу виявилася такою, що Семен Семенченко продовжує з'являтися у публічному просторі в обличчі легендарного комбата. Моя реальна фамілія Семен Семенченко. Якщо ви маєте в виду, що яка була фамілія до цього моя фамілія була Гришин, я її поміняв у 2014 році, взяв свою фамілію і свій бойовий псевдонім Семенченко. Маючи з рук міністра внутрішніх справ Арсена Авакова іменну зброю, якою президент відзначив його героїзм і самовідданість у порятунку бійців, які потрапили в Іловайський котел. Я вважаю, що це була дуже добре спланована така політична акція, насправді. Ну, навіть уже тоді. Тобто тоді, коли добровольці воювали, я от згадую навіть якісь такі були дописи, які були в Фейсбуці. Тобто це були такі гарні фотографії. Ну, от зараз говорю очима цивільної людини. Тетяна Сіренко – громадська активістка, психологиня. З 2014 року займається психологічною реабілітацією звільнених з полону та ветеранів російсько-української війни. Я думаю, що спрацював ще той факт, що ті люди, які в цей час реально воювали, їм було не до дописів у Фейсбуках і інших соціальних мережах. Ну і оці якби яскраві месенджі, вони просто були дані людям. Тобто, по факту, людям дали почути те, що вони хотіли. Їм дали той образ, який вони хотіли. Ну, і в тому числі і частина, ну, якби, добровольців. «23 травня українці запам'ятали як дату бою батальйону «Донбас» під Карлівкою. По версії Семена Семенченко, колона, що рухалася ледве не звільняти Донецьк, немов би попала в засідку. Що ж відбувалося там насправді? Це був нальот, да, таке воєнне слово, спланірований нальот. Але виконаний він був аматорами нами, да? Людьми, які не спеціалізувалися на цьому, і для них це було перший раз в житті. Ми планували нальот на блокпост в Карловці. Ми вже знали, що там вооружені стоять колаборанти, а не сепаратисти, которые просто там стали рядом с противниками ГАИ. Вот. Поэтому мы готовы были к огневому контакту, в принципе. То готовилось достаточно серьезно в этой операции? Ну, мы думали, что серьезно. На самом деле опыт и знания показывают, что наша серьезность, этого было мало. Цей бій Семен Семенченко висвітлював у соцмережах фактично в реальному часі. Принаймні, так усім тоді здавалося. Безпосередні ж учасники подій розповідають іншу історію. Це неправда. Це неправда, тому що, я підкреслюю, з нашої сторони це був нальот. Спланована нами операція, да, в кавичках. Як ми її могли? Правильно, неправильно, це питання второе. Але ми до неї готувалися. Я знаю, чому це заявив Семенченко. Семенченко не хоче признавати помилки свої. Я так думаю, що йому стидно, тому що він б'ють себе в грудь о том, що він був комбатом. На самом деле операцію планував не он. Внаслідок некомпетентності командування та відсутності взаємодії з основними силами АТО, батальйон «Донбас» тоді зазнав дуже суттєвих втрат. 5 загиблих та 6 поранених. Поставлене завдання – взяття під контроль блокпосту – виконано не було. Я був в числі перших трьох поранених,
И первыми же мы, к нам пробилась машина, той же дорогой приехал наш ТЭЧек. Я сам в машину лег, мне ногу прострелили, я на одной ноге прыгал. Как бы. Раненых собрали, и Семенченко в том числе был в той машине. Надо было уезжать всем. Попри все, Дмитро Бабкін, як і багато інших добровольців, після лікування повернувся на фронт. В начале августа 2014 года, то есть на 2 месяца я попал в больницу. У меня просто ранение в ногу было с переломом, и прострелена была артерия. Ну, тяжелое ранение. В августе ходил на костылях, вернулся в конце августа в батальон, как в Петровцы. И там по просьбе Семенченко занимался кадрами, вопросом кадров, потому что у нас много ребят. В ноябре месяце прошел ВЛК, как здоровый человек, и поступил, официально был зачислен в ряды нацгвардии, в наш батальон, с которым потом в марте месяце ушел воевать Широкий на старшины роты. Вот я был старшим сержантом, старшина роты, ушел воевать. С тех пор служу. Через 3 дні після того, як відбувся бій під Карлівкою, штаб АТО розпочав першу військову операцію російсько-української війни. 26 травня відбулася дуже цікава подія, про яку до сьогодення знало лише 3 чоловіка. І, мабуть, добре, що так, тому що дізнайся про це Семен Семенченка, він би присвоїв всі лаври собі. Сили АТО нанесли авіаційний удар по російських найманцях, які намагалися взяти під контроль Донецький аеропорт. Зокрема, новий термінал. Після чого на територію аеропорту висадився десант. У результаті цієї спецоперації основні споруди аеропорту були звільнені. Втрати ворога складали десятки вбитих. З боку ж української армії лише один військовий був поранений. Бій по звільненню Донецького аеропорту був для окупантів несподіваним та провальним. Немовби всі його деталі вже неодноразово описані, але російсько-українська війна ховає ще безліч таємниць. В АТО десь пішло 50 чоловік наших неоформлених. Неоформлених. Чому? Тому що Костя Грішин, він же Семен Семенченко, обіцяв їм, що ви йдете, вас будуть оформляти батальйон «Миротворець». Це при тому, що Костя Грішин, Семен Семенченко, на той час теж пішов в АТО, теж неоформлений. І тоді ще він був Костя Грішин. І він там в АТО чомусь їздив неоформлений. Хто йому це дозволяв, я не знаю, але він їздив. Насправді батальйоном командував Філін, це наш замкомандира батальйона, начальник штабу. І командири рот, командири взводів, офіцери командували батальйоном. А та й просто знову ж таки продовжує свою оцю діяльність таку. Журналісти, кореспонденти, піар. Історія, яку розповів Віктор Муженко, ще не з'являлася у ЗМІ. Під час бою до мене підійшов офіцер Служби безпеки України і казав, що на нього вийшли група опору Донбасу, от, і вони готові допомогти нам надати допомогу, якщо ми згідні з такою пропозицією. От, якщо є можливість, каже, можете з ним переговорити. А з ким буду розмовляти? Він каже, це керівник групи, звуть його Семен. Я взяв у нього телефон і з його телефону поспілкувався з цим старшим цієї групи Семеном, який мені дав інформацію про те, що ми знаходимося в районі аеропорту. От, з тильної сторони мається на увазі звідси від опитного і від водяного. І спостерігаємо розгортання двох мінометних розрахунків. І у нас є можливість її знищити. Вам така допомога потрібна чи ні? Я кажу, якщо ви можете, допомога потрібна, якщо ви можете, кажу, то знищуйте. Через певний час він доповідає, що завдання виконав. Про 2 КАМАЗи з терористами-кадирівцями, які, тікаючи з аеропорту, були знищені своїми ж у районі Путилівського мосту, всім добре відомо. Але, як з'ясувалося, ворог готував ще один удар – з тилу. І саме ці 2 групи на КАМАЗах і помітив таємничий Семен. На протязі там, години, можливо, 1,5 години, він ще раз на мене вийшов таким же чином, як і через офіцера СБУ, доповідає, що в районі
попитну в лісосмузі, вони спостерігають два КАМАЗи, з яких висаджується особовий склад бойовиків. І каже, ми не знаємо, у нас немає можливості їх знищувати. Якщо у вас є можливість, то прийміть, будь ласка, якісь міри для того, щоб їх знищити або нейтралізувати. Це було наведено наші вертольоти, було нанесений удар, внаслідок якого, по доповіді знову ж, старші цієї групи опору, бойовики були практично там всі знищені. Яка кількість загиблих, яка поранених, я зараз не можу, скажімо, доповісти. Десь було порядка 2-3 десятків людей загальної кількості. Було повністю знищено два КАМАЗи і знищено цю групу бойовиків, які з тилу, зі сторони ОПТУ планували певні дії проти нашого підрозділу, нашого угруповання, яке в цей час вело бойові дії за Донецьку аеропорт. Я об этом не слышал. Вот я от вас слышу об этом первый раз. Я общался тогда со многими, особенно после Иловайска люди выходили, которые меня не знали, которых я не знал, рассказывали много историй, но о том, что какая-то наша боевая группа, тем более, насколько я знаю, после Карловки деморализован был подраздел, и несколько дней вообще в себя прийти не могли, то есть не ожидали. Хто ж був тою людиною, яка представилася генералу Муженко як Семен? Спочатку ми думали, що це і є Сергій Єрьомін, про якого ми розповідали. Але з'ясувалося, що це не так. Глибоко законспірований наш партизанський загін просто представився як Семен і Донбас для того, щоб його почули генерали. Таким чином, саме у цей день цей міф зажив власним життям. Міфологія добровольців – це низка яскравих або трагічних історій, над якими раділа та плакала в свій час вся Україна. Деякі з них вигадані, деякі – реальні. Бралися якісь історії, які вихоплювалися просто з простору, тобто в основу зазвичай бралися якісь реальні історії. Але для суспільства це вже не так важливо. Бо міфи потрібні людям для того, щоб пережити важкі дні та самовизначитися в часи перемін. Семен Семенченко – яскравий приклад такого міфу. Влітку восени 2014-го українці асоціювали добровольчий рух саме з цією загадковою людиною, яка з'являлася на людях винятково у балаклаві. Але пройшло небагато часу, і цей міф був розвінчаний. Насправді у нього були покровителі – це Антон Геращенко. От я думаю, що це він йому цю легенду створив, і вони зробили так, що він, будучи судимим у Криму, зуміли зробити так, що тут не побачили судимість, взяв ліву довідку у Вижерецькому воєнкоматі з його слів, де написали, що він капітан, і його призначили, оскільки була ця довідка з воєнкомата, його призначили командиром батальйону, і він, по суті, 3-4 дня і то, знову ж таки, зайшли тільки в Іловайськ, він же опять журналісти, камери став і почав розказувати всім, що ми зайшли в Іловайськ, які бойові дії. Тут зразу прилетіло, поранило і зразу його увезли. Сеня, береги руку. Ситуація була такий хаос, скажімо так, параліч органів управління, і на цій хвилі волонтерства, активності українського суспільства, українського народу, якраз і з'являлись певні і лідери, дійсно лідери, і дійсно герої. І з'являлись люди, скажімо, з такими, кажуть, мутними моментами своєї біографії. У 2014 році якраз завдяки активності цих відповідних формувань, всяких особистостей в соціальних мережах, які були підхвачені відповідно засобами масової інформації, телебаченням українським, і набули поширення отакі от міфи. Політика Збройних сил щодо замовчування певних процесів, неосвітлення їх, приводило до того, що в суспільстві, в основному, виявилось викривлене сприйняття подій
14-15 років. Потрібно показувати людям факти. Чому було багато так думки про те, що воювали тільки добровольці? Добровольці були дуже контактними з цивільним населенням. Добровольці були доступні. Вони багато говорили, вони мали багато зв'язків із СМІ, із волонтерами. І вони не були обмежені контрактами, вони не були обмежені просто статутом, який забороняв їм говорити. Стосовно Збройних сил, досить часто знецінювався їхній цей внесок, саме тому, що це ж у вас робота. Тут люди героїчно пішли, самі прийняли рішення. Люди мало знають про недобровольців. Генерали та добровольці, волонтери та пересічні громадяни. В нас різні професії, різний досвід, різні джерела інформації. На багато подій ми дивимося по-різному. Але об'єднує нас одне – це бажання захищати свою країну. Міфи зароджуються в суспільстві та живуть власним життям. Воєнні міфи сильніші, бо вони скріплені кров'ю. Шануємо історію, шануємо героїв, дивимося правді в обличчя. Розвінчувати міфи та показувати справжні обличчя правди – мета нашого проєкту. Не зачаровуйтесь, щоб потім гірко та боляче не розчаровуватись. А ми вам у цьому допоможемо.